Уроки малювання, театральні воркшопи, концерти, фотосесії та активне дозвілля. У селі Луб'яни неподалік Львова триває унікальний табір для дітей з прифронтової зони, що має назву «Музика рятує». У ньому відпочиває 9-річна Настя з Золотого. Дівчинка задоволена, каже, не встигає нудьгувати. Тут знайшла друзів та цікаві розваги. Сьогодні ми, наприклад, грали в ігри, в пейнтбол грали. Тут дуже весело, мені тут подобається, вожаті тут добрі. А це маленька Альона Сторецька. Вона у захваті від харчування, смакує усе. Буває супи, борщ, буває рагу, плов, ріс. Мені подобається зранку, коли ми їдимо, то нам дає сухий завтрок, кульки і хлопці. У межах проекту, окрім табірних забав, дітей возили на пізнавальну екскурсію. Спочатку були в картинній галереї. Спочатку ми були в картинній галереї. Мені подарували картину, потім поїхали в гості до ведмедів. Мені там сподобалось. В принципі, мені там сподобалось. Ініціаторка проекту «Музика рятує» – скрипалька з Берліна Марина Бондас. Із початком війни жінка неодноразово їздила з концертами на лінію розмежування. А у 16-му році започаткували терапевтичні табори для школярів з прифронтової зони. Каже, її мета – не лише подарувати активний відпочинок дітлахам, а насамперед оздоровити їх душі. Найважливіша річ це не само мистецтво, це просто ми з дітьми спілкуємося. А дорослі не мають часу, не мають нервів їх підтримувати. Дорослі самі не справляються з ситуацією. І діти предоставлені самі собі, вони не мають нікого, щоб поговорити, вони не мають нікого поспілкуватися, не мають майже нікого, щоб їх послухав. І оце робимо ми. Літній відпочинок для 17 школярів з прифронтової зони організували за підтримки благодійників з Німеччини та громадської організації «Народна самооборона Львівщини». Знаєте, коли ти чуєш, що українці, які 20 років тому виїхали, живуть в іншій країні, свій час, зусилля, кошти свої, колег збирають благодійні на те, щоб наших дітей привезти з тої зони, де, на жаль, сьогодні досі триває війна, сюди на Львівщину, ну, розумієш, що вони насправді, ці волонтери роблять політику держави. Аби цей відпочинок точно запам'ятався, волонтери подарували діткам українські обереги – вишиті сорочки. Скажи, як ти чуєш? Спина по спині добре? Класно? Слухай, 1 вересня, рукава трошки закотиш, і 1 вересня ти фотографуєшся в школі. Домовились? Все, дай 5. А мені? Давай 5. До слова, раніше такі літні табори для дітлахів з прифронтової зони влаштовували у Німеччині. Але через пандемію коронавірусу цьогоріч вирішили залишитися в Україні. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів».